Положить пряничку. Да, положи. Да, пряники там. Так, пряничка маслом. Слава Каліді і всім світлим богам і родам наша. І услышат Боги світлим многомудрі, предки наша, зов наш, водень колядний, і сохраняща защищать нас Бозі, покровителі родов наша. І приїде помощь велика от Божича Каліди, дабы защитила сила духовна, тьми безвір'я і страдання в мірі яви. І сприйнять Божич Коляда, і нині Бозі всякі жертви безкровної треба от сердец чистых. И глаголим мы община, яко восстали, урочистый час во всех светлых хоромах родов наших, и на лесных городищах, древних святилищах, и в капищах святых наших, а также в скифах и скуфах наших, где живет сохраненный в веках истинная старая вера древних и многомудрых предков наша. Слава богам нашим! Слава! Слава! Слава древним мудрым предкам нашим! Слава! Слава святой земле наша! Слава! Слава всем родам и слава расе! Слава! Слава Асгарду древнему нашему! Слава! Слава Волині нашій землі! Слава Біловоді причистому! Слава! Така бись, така єсі, така буде! Ом! І восприйміть Якова старь, от огня живого світ, душа наша, і зажгем огонь священний в пам'ять всіх богов світлих наших, і многомудрих предка наших, і пом'янем всіх, їх за братською трапезою, общий наш світлий день Бога Коляди нашого, і огонь в нашій душі ми зажигаємо. Вспоминаємо наших предків. І всі сідаємо за трапезу і празднуємо. Ура! А пісні у нас були самі найкращі. Ура! Коляда!